що, скучили за мною? І я, мої любі, неймовірно скучила за вами. Під час зимових канікул у мене була купа часу, щоб добряче обміркувати цікаві теми та корисні ідеї для нашого нового сезону. Тож попереду на нас чекають неймовірні зустрічі з цікавими експертами, круті вечірки та, як завжди, корисний огляд найкращих закладів та сервісів нашого міста. Все, не можу більше себе стримувати. Розпочинаємо! Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, де можна розробити та втілити ідеальний інтер'єр усього помешкання в одному місці, як пройшло відкриття нового залу ресторану української кухні, де знаходиться у Запоріжжі спортивний комплекс дійсно преміум-класу, а також побуваєте разом зі мною на запальному заході, присвяченому усім барменам. У сезоні щоденника Шопоголіка я продовжую дарувати вам дивовижні емоції та занурювати у світ розваг та пригод. Цієї весни ми відвідаємо найгарячіші вечірки та приголомшливі світські заходи. Але ж я справді не бачила вас надто довго. І, звичайно, сидіти на місці було нереально. Тому сьогодні підготувала особливий сюрприз. Покажу вам, що відбувалося у місті цієї зими. Ми вирушаємо на справжнє свято. Свято драйву, гарного настрою та позитиву. Відправляємось на вечірку барменів. Арт-бар «Подіум» відкрив свої двері усім, хто цінує нічний смак розваг та вміє відриватися на повну. День бармена офіційно розпочинається. Поїхали! Так, з самого початку розумієш, відзначати День бармена в подіумі вирішили з розмахом. Фуршет, дегустація, яскрава шоу-програма, діджеї та, звичайно, головні герої цього вечора – бармени. Перед таким набором важко встояти. Ми сьогодні підготували дуже круту, потужну шоу-програму, щоб показати те, що в Запоріжжі є цікаві артисти, з якими можна робити цікаві шоу-програми. Ну і взагалі для того, щоб зробити яскравий святковий настрій. На вечірці дійсно гаряче. Рівень професіоналізму цих хлопців зашкалює. Погодьтеся, це тонке мистецтво. Адже одночасно з посмішкою підкидати шейкер, запалювати протягом усієї ночі та вести душевні розмови зі своїми гостями під силу тільки професіоналам. Хто такий бармен у вашому розумінні? Для меня это, как я думаю, для многих барменов, это аристократ рабочего класса, человек, который следит за своим внешним видом и пытается нести какую-то культуру питья для общественности. С 2018 года очень яркие тенденции развития ресторанного бизнеса в Запорожье, в Украине. И вы сами видите, что в нашем городе открываются новые рестораны, новые направления, новые форматы. Сегодня гостеприимно принимает арт-бар «Подиум». И здесь работают лучшие бармены города Запорожья, на наш взгляд. Это же культура питья. Мы же все бармены, мы должны общаться, мы должны обмениваться информацией. Мы радуемся, когда в городе Запорожье происходят такие события. Шоу-програма цього вечора здатна була вразити кожного. Нікого не лишив байдужим виступ віце-чемпіонів проекту «Ліга сміху» команди «Зайнька». Класно, що ребята це делают, тому що це нужно делать, щоб люди видели, хто лучший, щоб люди хотіли тільки лучше заведення. А кульмінацією цієї грандіозної вечірки стало нагородження найкращих закладів та барменів Запоріжжя, які є основою розвитку барної індустрії в нашому місті. В команді працює більше 20 барменів на даний момент. Ми живемо цим, да? Наше заведення – це все, що зв'язано іменно з баром, з контактним баром. Так як ми, ніхто не знає, що им нужно, да, как они развлекаются. Зная это все, мы пытались сделать идеальное мероприятие, там, где действительно наши бармены будут отдыхать. Есть у нас замечательная школа «Акулы бара», и на данный момент почти все бармены в городе Запорожье, они проходят курсы в этой школе и получают профессиональное обучение.
Наостанок хочеться сказати дякуємо арт-бару «Подіум» за таку грандіозну вечірку та неймовірний настрій. Сподіваємось, що цей захід стане традиційним у цих стінах. Ну, а команда щоденника «Шопоголіка» обов'язково повернеться сюди знову у цьому сезоні за новою порцією драйву та найсмачніших коктейлів. Звичайно, з приходом весни на вулиці не тільки природа, але й ми з вами. Одразу хочеться придбати нові трендові речі, аксесуари, оновити свій імідж та внести якусь родзинку у свою зовнішність. Щоб бути у курсі усіх модних тенденцій весни, я вирішила поспілкуватися зі справжньою феєю краси та стилю, головним стилістом телеканалу ТВ5 Дар'ю Кардіт. Привіт, моя Люба. Дуже рада тебе бачити в нашому першому випуску нового сезону. І сподіваюся, що ти поділишся з нами маленькими жіночими секретами. Тож, що у тренді цієї весни? Начну з матеріалів, а точніше з определених деталей. И первое будет это перья. Они появились еще сезон или два назад, но сейчас набирают популярность, но с ними нужно быть очень осторожными и сочетать лучше с более классическими вариантами. Также в моде необработанный край на джинсах, юбках, все что угодно. Что касается цветовой гаммы, то это два абсолютно противоположных тренда, и это очень круто. Это пастельные оттенки и очень яркие, прям вырви глаз. Также приходит к нам желтый, как отдельный элемент, его можно использовать как платье, сверху жакеты, и будет выглядеть очень стильно. Что касается принтов, то появляются логотипы известных брендов на футболках, обуви, сумках, поясах, все что угодно. Также клетка, но немного не в том виде, который мы привыкли ее видеть, не черно-красная, а более пастельные, мягкие оттенки. Также горох, его можно совмещать с какими-то другими принтами. Также миксование принтов тоже актуально. Еще появляется цветочный принт, но более винтажный, очень стильно смотрится на платьях. Также остаются актуальными кроссовки, но уже более ближе к 80-м. Также мой любимый тренд – это брючные костюмы и пояса. Подпоясывание сейчас очень актуально, можно подпоясывать свитера, кардиганы, платья, все что угодно. Тем более, что сейчас актуален оверсайз, и это будет очень в тему для тех, кто любит подчеркивать свою талию. Скажи, будь ласка, какие порады ты можешь дать щодо створення весняного образу? Если вы сомневаетесь, подойдет ли вам определенный тренд, либо боитесь с ним переусердствовать, то лучше всего использовать его в аксессуарах. Я думаю, вы знаете, что чем ближе к лицу, тем более активным становится этот цвет либо принт. Поэтому, если боитесь переборщить, лучше опускать его ниже, либо использовать в обуви, браслетах, брюках, ну и так далее. Ми обов'язково продовжимо розмовляти з нашим експертом і дізнаємось, від чого краще відмовитися у весняному сезоні і як правильно підібрати аксесуари. Любі, я намагаюсь бути в курсі усіх світських заходів, гучних відкриттів, нових закладів та розваг цієї зими. Мені в цьому допомагав мій колега Віктор Іванніцький, який відвідав одну з грандіозних вечірок. Заінтриговані? Я так точно. Тож рушаємо за Віктором. Запоріжжя з кожним роком стає все більш привабливим не тільки для українського туриста, а й для закордонних гостей. Але де можна спробувати справжню українську козацьку кухню? Сьогодні ми завітали на відкриття нового залу ресторану «Корчма». Отож, давайте разом зануримось у теплу атмосферу українського колориту та кухні. Ходімо! Ви лишень подивіться, яка смакота. І уявіть, все це я сьогодні неодмінно скуштую. Грибочки, аджичка, огірочки, майбутня пляшечка. Майже все, як у бабусі в селі, але тут, в Запоріжжі, в корчмі, гостинна українська кухня.
А вот там на картинках показано, сначала были одни мысли, потом они преобразовались, усложнились, как правило. Говорится, заморочились немножечко. И получилось интересное вот наше село с церквой, с Примаченковским домиком, со сторожевой башней, с двумя домами, со стадолой, с млыном. Все українське. Маємо надію, що кожен, хто приїжджає до нашого міста, завітає до нашого ресторану і зануритися в цю атмосферу українського старовинного села, послухати гарні українські пісні і скуштувати наші українські страви. Вареники, сало, борщ, деруни. Так що, отакий захід. Вірно. Запорожжя якраз гордиться вот этим, знаєш, особим колоритом. Колоритом Запорізької Січі, колоритом такої корчми. Вот это все можна прочувствовать именно здесь. Зайти, посмотреть, прикоснуться к предметам того времени и попробовать кухню, приготовленную поварами, основываясь на рецептах того времени. Вот это, знаешь, наверное, ни с чем не сравнимо. И только у нас, только в Запорожье. Панує реальна атмосфера справжнього свята, тому що ми, українці, любимо не тільки гарно попоїсти, а й гарно погуляти. Очень рідко зараз услышиш таку музику, видиш таку атмосферу, которая далека от модного бомонда. Ну, это, наверное, скорее всего, и вся соль. Можу вам впевнено сказати, що корчма реально знається на українській кухні та національних традиціях, адже пригощає своїх гостей щедро і з любов'ю. Я реально не хочу звідси йти, а вам впевнено рекомендую сюди завітати. Ковбаска! Смакуй справжнє. Смачний партнер «Козацька ферма». Ми продовжуємо говорити з нашим експертом, головним стилістом телеканалу ТВ5 Дарією Кардіт. Дашусь, скажи, будь ласка, від чого треба відмовитися у новому весняному сезоні? Начнемо з футболок і блузок з відкритими плечами, їх ми обираємо. Мої любимі асілуетні юбки з пуговицями посередині, їх ми теж обираємо. Можна залишити асілует, але тільки головне, щоб не було пуговиць посередині. Це вже теж відходить. Юбки, футболки, плаття із неопрена, оскільки тепер все більш ізящне, женственне і легке. Колготки в сетку, вони дуже швидко к нам ворвались і так же швидко і уходять. Їх краще замінити на какие-то цветные, либо с рисунками. А также металлик. Но металлик только тот, который переливается всеми цветами. Монометаллик остается все так же на пике популярности. И за что, наверное, многие девочки будут переживать, это чокеры. Они тоже уходят в любом их виде. Кружевные, с завязочками, даже топы с пришитыми чокерами. Все это уходит, это мы оставляем на потом. Но самое главное, если те вещи, которые я назвала из категории антитрендов, вам очень нравятся, или вы их буквально недавно приобрели, не стоит переживать и выбрасывать, оставляйте их, они скоро снова войдут в моду, либо же носите с удовольствием, ведь каждый личность. З трендами ми з тобою вже розібралися. Давай поговоримо про аксесуари. Як правильно їх підібрати, щоб вони були доречні до нового образу? Ну, аксессуары – это очень обширная тема. Если вы выбираете одежду из цветовых блоков, то аксессуары нужно тоже подбирать к какому-то цвету из этого блока, и они обязательно должны быть однотонные. Либо, если это однотонная одежда, тоже однотонные серьги. Приведу пример с платьем в горошек. Серьги должны быть либо примерно такого же размера, как ваш принт, либо напоминать его. Если это кружево, то серьги должны напоминать либо вот эти вензеля, которые в кружеве, либо быть похожими на их форму. Дякую тобі, моя Люба, за корисні поради та інформацію, адже для будь-якої жінки оновлення гардеробу – це, звичайно, дуже актуальна тема.
На все добре тобі й щасти. Всі без виключення мріємо про красиве та здорове тіло. І ніхто не буде зі мною сперечатися, що навесні ми всі починаємо значно активніше займатися питаннями своєї фігури і приводити себе у форму. Серед моїх друзів тільки розмов, що про фітнес-клуби та десятки видів тренувань. Тому я вирішила розібратися в усіх спортивних питаннях, які щороку ставить перед нами весна. Тож сьогодні я відправляюся до спортивного комплексу дійсно преміум-класу, щоб показати вам, де можна отримувати від спортивних занять не тільки користь, але й задоволення. Дивіться! Спортивний комплекс СКВ був відкритий не так давно і вже встиг очолити перелік кращих клубів Запоріжжя. І це не дивно. Потрапляючи на територію цього комплексу, одразу розумієш – це ВІП-заклад. Територія спорткомплекса СКВ знаходиться під постійною охороною, а це означає, що тут і вам, і вашим сім'ям гарантовані повний комфорт, затишок та безпека. Також великою перевагою клубу є те, що час занять бронюється індивідуально. Тож в СКВ ви в жодному разі не опинитеся в черзі до тренажера або у переповненому залі для групових занять. Тренування гарантовано принесе лише радість для душі і тіла. Що ж, розпочнемо цей спортивний день з індивідуального тренування. Заняття з персональним тренером в спорткомплексі СКВ – це найкращий спосіб досягти поставлених цілей та отримати від тренувального процесу максимальний ефект. Професійний тренер складе для вас індивідуальну програму, спираючись на останні тенденції в світі фітнесу, контролюватиме ваші результати і завжди надихатиме вас на досягнення поставлених цілей. Розширити свої фізичні можливості за допомогою групових тренувань вам допоможе фітнес-студія спорткомплексу СКВ. Гнучкість, краса рельєфів тіла, сила, зміцнення загального стану. Ще ніколи досконалість не була так близько. Яскравий світ фітнес-студії СКВ розкриє секрети молодості та краси. Тренувань направляємося до аквазони. Це особливий рай для тих, хто віддає перевагу водним видам занять. Басейн СКВ – це дійсно серце клуба. Сучасний, ексклюзивний переливний басейн задовольнить навіть найвимогливіших плавців. Вода в басейні ретельно фільтрується, система очищення повністю автоматизована. Зміна води відбувається кожні 2 години, тому можна бути повністю впевненим у чистоті і безпеці аквазони. У басейні підтримується оптимальна температура для того, щоб ми з вами у будь-який час могли плавати з комфортом та отримувати масу задоволення. Завершити такий насичений фітнес-день відправляюся до масажного кабінету. Масаж – це не просто задоволення. Це процедура, що приносить величезну користь для організму в цілому – від шкірного покрову до систем травлення та кровообігу.
Масажний кабінет спорткомплексу СКВ обладнаний найсучаснішим комфортним обладнанням, що буде сприяти цілковитому розслабленню. А кращі спеціалісти забезпечать отримання максимального ефекту від кожного сеансу. Ну що я можу вам сказати, в одній програмі неможливо розповісти про весь спектр послуг СКВ. Адже тут і сауна, і фітнес-бар, і дитячий клуб, і корти для занять великим тенісом. Тут вас завжди зустріне привітний та кваліфікований персонал, орієнтований на надання сервісу найвищого рівня та задоволення всіх потреб клієнта. СКВ – це заклад для людей з високим рівнем персональної культури та життєвих стандартів. Ну що ж, резюмую. Я провела в СКВ неймовірно цікавий і спортивний день. І тепер прагну повертатися сюди знову і знову. Адже погодьтеся, якщо ви націлені зробити спорт часткою життя, то надважливо отримувати не тільки користь від спортивних занять, але й задоволення від самого процесу. І те, і інше на вас чекає в спорткомплексі СКВ. Спонсор показу – мережа магазинів «Маса». «Маса» – будь в стилі. Кожного дня ми робимо вибір. Інколи це обдуманий крок, а іноді – спонтанне рішення. Але те, чи можемо ми дозволити собі бути дещо нерозважливими, залежить від масштабу питання. Коли мова йде, наприклад, про вибір меблів та формування всього інтер'єру, то необхідно зважити всі деталі. Є навіть ризик розгубитися серед безлічі пропозицій та обрати зовсім не те, що хотілось. Саме тому сьогодні я покажу вам місце, яке може стати справжньою знахідкою в цьому питанні для кожного з нас. У першому сезоні щоденника «Шопоголіка» ми з вами вже бували у салоні «Рода». Тоді я шукала кухню своєї мрії. І, до речі, знайшла її саме тут. Сьогодні я також направляюся сюди. Головна мета мого візиту – дізнатися, чи можливо розробити та втілити ідеальний інтер'єр усього помешкання в одному місці. Виявляється, «Рода» – це не просто студія дизайну, це сучасна лабораторія розробки інтер'єрів. Вона об'єднує кращих фахівців в області дизайну меблів і проектування просторів. Саме тут майстри свої справи не просто вислуховують клієнтів, а й вміють виконати бажання, звертаючи увагу на все, аж до дрібниць. Вам не доведеться контролювати кожен крок, ви зможете довірити всі нюанси професіоналам. Безперечним плюсом є те, що втілювати бажаний інтер'єр у життя можна не одразу, а поступово. Оздобити спочатку кухню, вітальню, пізніше дитячу чи коридор. Погодьтеся, з фінансової точки зору це дійсно спрощує процес ремонту. А те, що все буде розроблено одними дизайнерами, гарантуватиме єдність усього інтер'єру. Варто завітати на сайт компанії «Рода» – roda.zp.ua і впевнитись у вишуканості та сучасності представлених інтер'єрів. Тут ви з легкістю зможете обрати меблі для спальні, основою якої, безперечно, стане комфортабельне ліжко. Фахівці допоможуть створити затишну кімнату для вашої дитини, підібрати ідеальну шафу-купе або взагалі облаштувати гардеробну також не стане для вас проблемою. В салоні «Рода» вам запропонують корпусні меблі з найтехнологічнішою європейською фурнітурою та враховуючи всі ваші побажання щодо функціоналу та дизайну. До речі, якщо ви мрієте про певний інтер'єр, який бачили десь у глянцевих журналах, кіно чи в улюбленому серіалі, і бажаєте втілити цей дизайн у своєму помешканні, то майстри салону «Рода» вам з радістю допоможуть втілити усі ваші задуми у життя. Особисто я зараз у пошуку дизайну для вітальні і, якщо чесно, вже придивилась декілька варіантів на сайті компанії.
Завітавши до салону «Рода» і поспілкувавшись з дизайнерами цієї компанії, можу вам сказати, тут чують та втілюють мрії кожного клієнта. Справжні професіонали своєї справи знають, як задовольнити ваші бажання та створити ідеальний простір для життя. Тож раджу вам не зволікати, а завітати за адресою проспект Соборний, 98, прямо навпроти торгового розважального центру «Аврора».Що ж, мої любі шопоголіки, перший випуск нового сезону добігає кінця. Я вважаю, що сьогоднішня програма є вдалим стартом для подальшого занурення у світ шопінгу та розваг. Попереду тільки цікавіше. Зустрінемось!